Отже, зброяр. Зброяр Z15. Ну, це той випадок, коли ренеймінг і ребрендінг пішов на користь. Тому що продавати будь-що в Україні зараз з літерою Z як основною літерою, яка має запам'ятатися, це така фігня, звісно, собі. От зараз це називається UR-15, але перед нами гвинтівка, наскільки я пам'ятаю, 15-го року випуску, ну і тоді ніяких пересторог перед літерою Z не було. Отже, Z15. У форматі 10,5 дюймів. Це вже улюблена дитина у власника. Одна з... Скільки в нього дітей, ти не пам'ятаєш? Скільки він казав? Там 3 чи 4. Це третя чи четверта. Це ще одна улюблена дитина в родині. Ця зброя належить військовослужбовцю, але це зброя приватна. Вона більше, безумовно, лежить вдома в сейфі. Коли власник повертається із зони бойових дій, він її дістає, стирає з неї пилюку і знову кладе там 2-3 виїзди на полігон і знову кладе її у сейф. Отже, перед нами гвинтівка не у форматі з великим настрілом, а швидше гвинтівка з великим віком у паспорті. Відповідно, це наскільки вже 8 років мінімум їй. До речі, ці гвинтівки робились тоді ще, коли був великий побит саме на важкі стволи. Тут у нас надважкий ствол. Оцей апер без коліматора, без ручок, без мушок з цим стволом, ну і безумовно без дульника, він важить 2,50 за рахунок саме цього ствола. Нержавійка. Чудовий варіант, надважкий, але чудовий. 1,7 твіст. І, відповідно, настріл десь біля 500-600, да, він казав щось таке, там зовсім малий настріл. Це отой самий варіант, який, якщо вам трапиться на вторинному ринку, її потрібно забирати, а якщо буде ціна ще, домовитись з власником за якусь прийнятну ціну. Подивившись її, потрібно забирати, ну, якнайшвидше. Поторгувались у капоту, $100 сторгувались. Безумовно, потрібно її передивитися всю. Для цього є оглядачі зброї, як оглядачі автомобілів. Деякі дуже дрібні такі недоліки по цій зброї є, чому вона саме і приїхала до нас. Все це ми виправимо, це буде коштувати власнику там 1500 гривень. Загальний стан чудовий, отакі от дрібниці, як запобіжник, все це виправляється за 1500-2000 загалом. Вартість плюс робота, все, гвинтівка лягла знову таки в сейф відпочивати до наступного приїзду власника і виїзду на полігон. Отже, давайте подивимось загалом, щоб ви склали враження про те, як робили гвинтівки в 2014 році на зброї. Мені ця зброя так само подобається, як і яка? Як і автомат Калашникова. Порівнювати їх, безумовно, не можна. Це вже сучасна зброя, але вона зроблена так само надійно і вона така сама винослива, як і автомат Калашникова. Ну, я ще раз кажу. Ствол, ну, таким стволом можна убити, не стріляє з нього. Як казав в фільмі «Большой куш» Борис Бритва, тяжело — это хорошо, тяжело — это надежно. Даже если не выстрелить, всегда можно заехать по голове. А ця зброя ще й стріляє, і дуже влучно стріляє. Отже, слухай, ну блін, ну вона просто важка. Але дивіться, яка приємна така, зовсім люта річ. Важка, коротка, з цим дожигателем. Обалденна річ. Просто обалденна річ. Власник вніс багато дрібних деталей. Змінилась, безумовно, цівка, змінився приклад, змінилася ручка, це від Daniel Defense. Ручка переносу, мушки, EOTEC оригінальний. І USM від Geisel. Чудовий USM, вчора ми його заміряли, щось у нас вийшло, 1,6 кг загальна перша та друга ступінь.
А, ну і також. І... Ні, не виходить. Виходить. І бедлевер від Макпула. Дуже зручна річ. Давайте подивимось, що у нас всередині, тому що там є теж на що подивитися. Я маю на увазі затворну групу. Ну, тут слова зайві. Це рідна затворна група зброяра. Ви подивіться на цю красу. Отже, ще раз. Якщо вам трапиться зброяр в такому стані, а вони, як ви бачите, вони є, тобто ніякого обману тут нема. От єдине, що я не розумію, потрібно буде спитати власника, чому затворна рама не різана. Це питання. Ну, це ми потім з'ясуємо у власника. Наскільки я пам'ятаю, він казав, що все це рідне, ніяких змін по затворній групі не було. УСМ Гайзель, буфер H1, ну, з таким настрілом, я кажу, що тут дивитися, в принципі, нема чого. Ми зараз з вами подивимо ствол, і єдиний висновок, який, я сподіваюся, ви зробите з цього відео, це те, що на вторинному ринку зброю можна купувати, неї нехтувати не варто, тому що, ще раз, якщо отакий зразок вам трапиться за якісь прийнятні кошти, то це безумовно буде, ну, кращий вибір у порівнянні з багатьма новими варіантами зброї на нашому ринку. Тим паче, що зброяр ніколи не робив погано. Ви зараз подивитесь на ствол, це просто, ну, майже ідеальний варіант. Він і геометрично зроблений правильно, і стан його, ну, просто близький до ідеального. Ні, краще ти. Мій колега, якого ви зараз почули, він оцінює так само, як і я, цю зброю. Ну, це, знаєш, це оціночне суждення на рівні Daniel Defense. Отже, давайте скажемо таким чином. Моє оціночне судження полягає в тому, що я цю зброю дійсно ставлю її оцінку на рівні з Daniel Defense. Мені цей варіант, я маю на увазі, в принципі, зброєри, завжди подобалось. Я сподіваюсь, ми домовимось, і в нас буде цивільний новий варіант зброєра. Я вже його дивився, і потім, ну, тиждень не спав ночами. Він мені просто снився, наскільки він ідеален. Він просто, ну, він просто ідеален. А взявши в руку старий зброяр, я ще раз впевнився в тому, звідки оця от школа зброяра пішла. Вони не змінюють свого ставлення до всіх дрібниць, які стосуються зброї. Єдине, що, звичайно, там ствол, наскільки я пам'ятаю, а, ти ж не бачив, да? Там ствол потонше, профіль ствола тонше, та сама нержавійка, те саме відношення до всіх дрібниць по зброї. Тобто 8 років пройшло, зброяр як ставився до своєї продукції, педантично, так і ставиться. Я дуже радий за зброяр, за те, що в нас є така компанія, яка випускає таку зброю. На жаль, їх зараз немає на цивільному ринку, і придбати, ну, звичайна людина її майже не може. Але я сподіваюся, що коли вони виконують армійські контракти, все ж таки ці зброяри знову з'являться на цивільному ринку. І ми зможемо купувати чудову зброю українського виробництва. Ще раз анонсуючи, я сподіваюся, що він буде в нас на огляді, новий зброяр, і він того вартий. Там просто, ну, клас зброї надвисокий. По недоліках цієї зброї, вони теж в неї є. Те, що я знаю, те, що я пам'ятаю по зброярах, вони, от ці зброярі, старі зброярі, вони вироблялися із урахуванням того, що вони будуть працювати на православних набоях. Тобто це мали бути або луганські, або кацапські патрони. І коли до нас дійшли вже протестантсько-католічні патрони 5,56, виявилось, що, ну, не виявилось, так і мало бути, патрони православні, вони вимагали
більшої, як це сказати, коротше, винтовка працює в перегазі по факту зараз. Ті патрони слабші, і зараз цими патронами всі старі зброярі, вони всі в перегазі. Це призводить до того, що якщо ви не слідкуєте за своїм буфером, або якщо він у вас стандартний цешка, от вся ця, зараз покажу, в общем, жопка розбивається. І це призводить до серйозних проблем з гвинтівкою. Слідкуйте за вас, якщо у вас старий зброярій, слідкуйте, будь ласка, за вашими буферами. І знаєте, да, що зважаючи на те, що ті патрони були слабші, зараз ваш зброяр працює, і це нормально, що він працює зараз в перегазі. Це вирішується, безумовно, регульованим газблоком. На цьому зброярі він теж встановлений. Я не бачу зараз, що це. Не берусь сказати, що це за регульований газблок, але він тут вже встановлений власником. В принципі, все. Окрім того, що ці гвинтівки, вони всі хронічно працюють в перегазі зараз, великих проблем і інших питань по зброярах, ну, були питання по зомбі-хантерам. Там геометрія ловерів була трішки така, ну, не ідеальна. Там можливі проблеми з тим, що якісь аксесуари, які ви встановлюєте, ну, це стосувалося, перш за все, кнопки тримання магазину. Могли бути питання, тому що можлива така ситуація, коли ви купуєте якийсь аксесуар, щоб змінити штатну кнопку тримання магазину, і вам потрібно було підпілювати чуть-чуть все це над філючком, напільничком. Але це питання були тільки по зомбі-хантерам. І то вони були дуже рідкі. Поздравляю, місяць не бомбили. Але це не завадить нам дознімати відео про чудовий зброя. Отже, окрім перегазу, а відповідно можливості пошкодити буфер віддачі, по зброярам великих питань немає. Ніяких питань немає. Дивимось ствол, радіємо за власника, пам'ятаємо, що зброяр – це чудова зброя, сподіваємося, що вона з'явиться на цивільному ринку, не нехтуємо на вторинному ринку нею. Де наш проктоінструмент? Бароскоп. Часи змінюються, і навіть змінюється ставлення до того, що, ну, що вроді як нержавійку не можна було використовувати на автоматичну зброю, що на автоматичну зброю використовується хром. Ну, ти бачиш, зброяр встановив нержавійку, і питань немає. Ну, то вста. Ні, ну вона то... різна. Ну, по-перше, вона різна буває. Ну, розумієш, так. Нержавійка. Ну, та нержавійка, що ти дивився на іншому бренді, да, вона була дуже погана. Да, да. Біда, печаль. Може, за рахунок того, що товстий ствол тут. Ну, типа, нормально відходить тепло, і він теплоінерційний. Що ти маєш на увазі? Ну, я маю стан, загальний стан? Ну, я не маю на увазі, що, по-перше, ствол немає... Не нагрівається дуже швидко, ну, не перегрівається. Якщо він не перегрівається дуже швидко, да, то в паузах там, ну, встигає. Слухай, ну там були перестороги не через те, що він перегрівається, а через те, що нержавійка, вона більш тягуча, розумієш? І були перестороги викликані тим, що під час інтенсивного стрільби чергами, це просто все потягнеться. Ну, швидше потягнеться, да? Ізнос полей буде більше, ну, швидше, швидше. От ти бачиш, нам зброяр зараз контрактом з армією, а я більш ніж впевнений в тому, що там все зроблено ідеально, тобто не через відкати і заноси, да? Тобто вони принесли дійсно гарну зброю на конкурс з нержавіючим столом, і вона дійсно пройшла всі випробування. Тому, от, ти бачиш, зброяр нам доводить, що можна використовувати на автоматичній зброї нержавійку, і питань в цьому немає ніяких. Тому, ну, вік живі, вік учись. Давай подивимось, що у нас в стволі.
Ну, що в стволі? Нержавійка в стволі. В стволі нержавійка. Крона в чудовому стані. Ну, який може бути стан гвинтівки при тому, що ствол із нержавійки і настріл в 500 патронів? Зараз дивимось. Де? Попали, не попали. Є, попали. Зараз подивимось пульний вход. Знайдемо, де у нас отвір в газблок. Подивіться. От саме таким чином можна ще зрозуміти, який настріл по зброї. По стану отверстия під газблок. Абсолютно рівний. Невеличке пошкодження говорить про те, що дійсно пробіг на винтовці не скручений. Він дійсно 500 плюс-мінус 200 пострілів. Зважаючи на те, що ця зброя переважно стоїть в сейфі і спілкуючись з власником, як він сказав, що він її там, ну, не дуже приділяє увагу консервуванню ствола, ну, ви самі можете побачити, в якому стані, чудовому стані нержавійка. Нержавійка від зброєра. Все поля чіткі, грані полей ідеальні, ніяких пошкоджень ні по полям, ні в нарізах немає. Зараз дивимось пульний вход, ну, от невеличка подряпана, але вона ні на що не впливає. Зверніть увагу, подивіться на ідеальний пульний вход. Для штурмової гвинтівки. Я ще раз акцентую вашу увагу на те, що це штурмова гвинтівка. Подивіться. Ну, просто ідеальний. Патронник. Все. Ще раз дивимось на ідеальний пульний вход. Повертаючись к дульному срізу, ще раз впевнюємось, що стан ствола ідеальний. Ще раз дивимось на отвір. Найшвидший огляд ствола. Коротше, я рад, що в нашій країні виробляється така зброя. Я щиро радий за Україну. Я знаю людей, які працювали і працюють на зброєрі. Я впевнений, знаючи їх. Я розумію, наскільки вони ще раз скажу, педантично підходили до своєї справи, наскільки вони от це все старались вилізати, ніколи не робили якогось там браку, взагалі не випускали. І філософія фірми і полягала, і полягає зараз в тому, що зброя має бути максимально наближеною до ідеалу. І, ну, тільки гордість за те, що в країні є така зброя. Якщо вони зможуть наростити своє виробництво, то я впевнений, що і на ринку Європи вони знайдуть свого покупця, і, напевно, можливо, навіть замахнуться на ринок США і теж там знайдуть свого покупця. Тому що стан зброї і клас виробництва, ну, він дуже високий, він світового рівня. Дякую вам, на все добре і все буде Україна.